Більшість тих, хто зібрався в офіційній залі адміністрації президента, на собі відчули, що таке російська агресія. Вадим Свириденко, ініціатор звернення до Генсека ООН, втрапив у полон після Дебальцевого. Там же втратив усі кінцівки. Ігор Гордійчук, герой України, мало не загинув в Іловайському котлі. Володимир Жемчугов у полоні втратив зір. Сьогодні вони переконують, з Росією не можна домовитися аргументами здорового глузду, тільки силою міжнародної дипломатії. Тому підкреслюють і підписали листа до ООН. Треба чітко усвідомити, що московсько-терористичний КГБшний режим, він же ж Цезаре їх тримає як заручників, тримає як полонених. Він планує, він знає, що цей рік дуже важливий, це рік виборів. Він планує їх використати ще як заручників, крім того, як полонених, заручників. І його генеральна мета – тут взяти реванш. От вчора ми також в ліцеї вшановували героїв Небесної Сотні. І це наше найбільше застереження таке, не дай Бог зробити все, щоб не дати реванш московсько-КГБшним силам. Лист до Генсека ООН вже підписали понад 24 тисячі українців і ще понад 60 громадських організацій. Передати його особисто в руки Антоніо Гутерішу має український президент. Може, ви і мене зарахуєте в ініціативу? Можете дописати особистою рукою. Я зараз так і збираюся зробити. Президент ставить свій підпис під зверненням активістів і обіцяє, застосує всі міжнародні важелі впливу, аби повернути полонених моряків додому. По-перше, українці своїх не бросають. По-друге, ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути наших хлопців додому. Для нас принципово важливо, щоб вони вийшли з в'язниць. Бо це, знаєте, це як два світи. Ми шануємо своїх героїв, які загинули, а вони їх ховають в братській могилі і навіть забороняють згадувати батькам, дружинам. Забороняють там інтерв'ю давати про них і все. Як жити в такому морозі?